Ну що ж, зараз будемо знову танцювати. Весело. Значить, пісня ваша теж знана, улюблена, і наша дуже улюблена, про гарну велику сім'ю рудоволосих. Ну, як ви знаєте, щаслива історія кохання закінчується під кінцем і увінчується багатьма гарними дітками. В цьому випадку це була сім'я рудоволосих. Про що ми вам зараз і заспіваємо? Впадає, і ми це беремо і перероблюємо по-своєму. І завдяки вам вони стають шляхом. Калина малина під яром стояла.
заміж не Thank you.
ми не хочемо йти. Може, скрипачку? Немає скрипки. Просто, щоб ви нас довго на пісні скрипку. Ми вирішили зразу його заграти і тоді вже піти. І щоб сусіди не переживали тут, які нас не хочуть дуже слухати.
львівський фольк-бенд «Бурдон» та «Бурдон» на наших концертах.